Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проект «Політика UA». Сьогодні говоримо про пріоритети та перспективи парламентської роботи. У нашій студії політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Власне, зазначені пріоритети були озвучені традиційно під час засідання Погоджувальної ради. Цікаво, що спікер під час своєї вступної промови на початку подякував усім тим, хто активно працював під час місячної перерви у пленарних засіданнях. І отут здебільшого говорилося саме про міжнародні досягнення. Чи дійсно цей місяць був таким успішним для зовнішньої політики? Ну, в першу чергу, якщо йдеться от саме про парламентський вимір міжнародної політики, то активна діяльність нашої делегації в парламентській асамблеї Ради Європи безумовно заслуговує позитивних оцінок. Це була справжня битва, справжня боротьба за інтереси України і проти тих політиків в Європі, які загравали з Росією і об'єктивно діяли проти українських інтересів і навіть проти європейських інтересів. Йдеться про поки що діючого формально голову парламентської асамблеї Ради Європи пана Грамунта, але от те, що сама українська делегація після його скандальної поїздки в Сирію фактично за російським запрошенням, за російським сприянням стала ініціатором цього звільнення. І те, що його відсторонили де-факто, поки де-факто, ще процедура не завершена. І це взагалі нова ситуація, тому що такого раніше не було відсторонення під час, скажімо так, повноважень. Але те, що українська делегація тут активно спрацювала і, в принципі, досягла хай такого проміжного, але результату, я думаю, це заслуговує позитивної оцінки. Ну і інша, скажімо так, позитивна новина вже в цілому в міжнародній політиці. Я думаю, що одна, можливо, в сфері європейської міжнародної політики головна позитивна новина року, ризикну припустити, рішення Євросоюзу про надання Україні безвізового режиму. Тут заслуга парламенту теж важлива. Не в цей місяць. Загалом, так, відносних, за скажімо так, навіть не канікул, а, скажімо так, такої паузи від пленарних засідань. Але починаючи з 2014 року, Верховна Рада, хай, скажімо так, з певними теж пробуксовками, але зробила дуже багато для того, щоб ми отримали цей безвіз. Тому... Цікаво, що практично кожен голова депутатських фракцій згадав за це рішення. Безумовно. Дехто... Всі хочуть бути творцями перемоги. Але, пане Володимире, дехто називає його надзвичайним та історичним, а дехто просить не перебільшувати значення. От на вашу думку, яке значення цього рішення для України? Ну, воно, я думаю, дуже важливе. Зараз воно спрацює, скоріше, для меншості українських громадян. От вчора президент України згадував, що на даний момент вже більше 3 мільйонів українців мають біометричні паспорти. Тобто вже підготувалися. От я теж в квітні отримав, теж підготувався. І поки це меншість, але це початок, важливий початок. Це дійсно, знаєте, в такому реальному вимірі вікно в Європу. Коли ми просто отримуємо формально спрощену процедуру поїздок в Європу, але символічно і реально це зближення з Європою в вимірі тих людей, які зараз вже хочуть відвідувати Європейський Союз, співпрацювати з європейськими партнерами і навіть просто отримати враження від Європи, які потім можна буде матеріалізувати і на українському ґрунті. Я думаю, що це безумовно, це велика подія і за 27 років української незалежності, так трошки забігаю вперед, да, в цьому році навіть 26 буде, да, це безумовно на шляху європейської інтеграції, одна з головних подій. Ну от ми пам'ятаємо, яким був безвізовий режим от мотивуючим фактором для української влади і для багатьох політиків, які йшли через нього навіть на і для парламенту на некомфортні так рішення. От цікаво, що стане наступною надметою для того ж парламенту. Ну насправді, якщо казати про зовнішні стимули, то зараз в найближчій перспективі такий головний зовнішній мотиватор це Міжнародний валютний фонд. І в принципі, навіть я не виключаю, що навіть протягом цієї сесії будуть деякі законопроекти, які стосуються меморандуму з МВФ, ті реформи, які треба проводити. І не тільки тому, що це передбачає меморандум з МВФ і необхідність співпраці фінансової з МВФ, але ці реформи потрібні Україні. Хоча вони складні, неоднозначні, і буде багато політичних суперечок і критики навколо них. Це і пенсійна реформа, земельна реформа, реформа охорони здоров'я. Тут консенсусу в парламенті і в суспільстві нема. Але думаю, що от коли дочекаємося конкретних законопроєктів, тоді вже будемо очікувати і більш змістовно. Думаю, що якщо це відбудеться, то не зараз, як
багато хто прогнозував, що от вже наприкінці травня, ну нібито за графіком з МВФ. Скоріше, я думаю, це буде під занавес цієї сесії, десь або кінець червня, або початок липня. І тактична, ну і реальна. От, наприклад, по пенсійній реформі ще не завершені переговори. Але це треба робити, і тому я думаю, що зараз уряду варто попрацювати от саме зараз, коли вже будуть хоча б чернетки цих законопроєктів, варто їх обговорити з депутатами. Пане Володимире, от в якому форматі попрацювати? Депутати під час погоджувальної ради нагадали про те, що з цього тижня розпочинає в Україні якраз таки робота місії Міжнародного валютного фонду. І отут у багатьох перестороги, що поза депутатською увагою все це відбувати. Ні, ну я не думаю, що буде поза депутатську увагу, але знаєте, є своя технологія цієї роботи. Фактично, треба узгоджувати певні, скажімо так, принципові позиції з МВФ, і це має робити уряд. Парламенти, не тільки у нас, в інших країнах, які співпрацюють з МВФ, парламенти не ведуть переговорів з МВФ, ведуть уряди. Уряд формується парламентом, і тому в МВФ цілком логічно вважають, парламент сформував уряд, от ми з урядом домовляємося, а потім вже відповідальність уряду це через парламент провести. Тому тут потрібно напрацювати певну логіку. От домовились про принципові позиції з МВФ, але паралельно можливо, або трохи пізніше, треба все ж таки узгодити це із парламентарями. Теоретично можна було б, знаєте, спочатку з парламентом, а потім з МВФ. Але ж потім це все коригується. Все рівно, так, і знову. Все рівно, треба шукати баланси, компроміс. Я навіть за досвідом нашої країни буду припускати, що після того, як узгодять позиція з МВФ, а формально вони узгоджені в меморандумі, плюс от по пенсійній реформі, по деяких інших питаннях, ще треба, скажімо так, знайти остаточне рішення. Але все рівно на рівні законопроєктів, от саме на рівні законопроєктів, і треба шукати компроміси з парламентарями. Пане Володимире, чи потрібна широка загальноукраїнська дискусія, на якій наполягають деякі народні депутати? От такі складні і суперечливі реформи, вони можуть народжуватися у таких широких дискусіях? Дивіться, дискусії потрібні. І не тільки в парламенті, не тільки з парламентарями, потрібно вести дискусію з суспільством. От я цю ідею підтримую, особливо, коли йдеться про пенсійну реформу. Але тут, знаєте, все добре в міру. Якщо ми дискусію затягнемо там на рік, на півтора, це теж неправильно. От треба зараз продумати уряду, ну і можливо і парламентарям, ну, представникам коаліції разом з урядом, десь на декілька місяців таку формат, зміст цієї дискусії, як це має відбуватися, щоб всі, у кого є зауваження, пропозиції, могли їх висловити, а потім вже уряд вийшов в Верховну Раду з доопрацьованим законопроєктом. От по пенсійній реформі, по земельній, де, думаю, навіть і по охороні здоров'я теж. Хоча там більш фахова дискусія потрібна, але все рівно багато важливих деталей, по яких треба збалансувати інтереси. Тому я прихильник такої дискусії, хоча тут головне, щоб вона не пішла в такий популістський бік, а шукали баланс інтересів. А чому не варто затягувати? Тому що уряд вже пообіцяв, і цього треба дотримуватися, що восени внаслідок пенсійної реформи багато хто з українських пенсіонерів можуть отримати додаток до пенсії внаслідок оновлення цих пенсій. І це треба теж зробити. З земельним питанням все складніше? Набагато. Да. Тут, на превеликий жаль, більш гострі дискусії, більш гострі протиріччя. Є негативні стереотипи і, скажімо так, прогалини. От саме, між іншим, в законодавчому забезпеченні земельної реформи. І от тут мені дивно, тому що тут справа не тільки в уряді чи в урядах. Я от пам'ятаю дискусію навколо земельного питання вже як мінімум 2,5 роки. Я в деяких дискусіях брав участь особисто. Там були дискусії, де я був модератором або просто учасником, там мінімум 2,5 роки. От з кінця 14-го, початку 15-го років. Але за цей період майже нічого не зроблено чомусь. А треба ж забезпечити і створення інфраструктури земельного ринку, гарантії того, що, наприклад, фермери можуть хоча б поступово викупити цю землю. Тому що зараз вони проти, оскільки у них немає грошей на викуп землі. І є побоювання об'єктивні, що ту землю, яку будуть продавати, це, як правило, державна земля. Не йдеться про приватні паї, що їх треба обов'язково продавати. Це міф, який не відповідає дійсності. А от державна земля, яка зараз іноді в тіньовий спосіб
орендуються, використовуються. От з нею треба, щоб держава отримала зиск певний і щоб запрацював фінансовий ринок, банківський ринок, була цивілізована застава за землю. Це теж важливо, і це може стати імпульсом для пожвавлення економічної ситуації в країні. Але тут дуже суперечливі інтереси, є побоювання, і треба, скажімо так, нейтралізувати побоювання і знайти певне узгодження цих інтересів. Але ваші слова підтверджують те, що, ну, по суті, де-факто країна сьогодні не зовсім готова до запуску. Не зовсім, на жаль, це треба визнати, не зовсім, да. І тут, знаєте, поспішай, але знов-таки так, щоб не нашкодити, да. Ну, чому, наприклад, в громадській думці критичне ставлення? Всі пам'ятають про так звану дику приватизацію, хоча це не зовсім так коректно казати, але така суперечлива приватизація 90-х років, коли люди нібито були учасниками цієї приватизації. Я от сам маю акції там однієї організації, але там вже стільки раз, скажімо так, девальвували вартість цих акцій, що це копійки зараз. І тобто немає довіри? Да, немає довіри, да, да. Люди мають розуміти, ну, наприклад, якщо люди будуть знати, що внаслідок земельної реформи оренда паю зросте, люди отримують більше грошей, отримують можливість передати в спадок цей земельний пай, це, я думаю, збільшить кількість охочих або підтримувачів цієї реформи. От від широкої дискусії до референдуму, чи потрібне загальне національне опитування з цього питання? Розумієте, референдум в даному випадку фактично політична технологія. Оскільки в громадській думці зараз панують негативні стереотипи, то деякі політичні сили, Батьківщина, Свобода, хочуть заробити свої політичні бали на критиці цієї реформи. А на мій погляд, зараз треба не робити, скажімо так, війну політичну навколо цієї теми, а просто сісти і шукати оптимальний варіант розв'язання проблеми. Якщо ви проти, скажімо так, створення ринку, хоча його доведеться робити, не зараз, пізніше, і в цивілізованому світі є ринок сільськогосподарської землі, рано чи пізно це треба робити, але тоді давайте шукати оптимальні варіанти розвитку ринку в рамках системи оренди. Тому що зараз це відбувається в тіньовий спосіб. І виграють знов-таки великий капітал, але в тіньовий спосіб. І держава це теж ненормально, не да, і держава нічого не отримує. Да. Тому тут треба дошукати шляхи розвитку ринку в рамках існуючої системи. До інших питань, пане Володимире, чому жоден з голів фракції не згадав за звіт уряду? І чи означає це те, що повноцінного звіту не варто очікувати, зокрема, із кадровими висновками? Слухайте, я сам здивований. От вчора запитували, ну, по прес-конференції президента, да, а я жартома кажу: слухайте, от ви зверніть увагу не на те, про що запитували, ну це зрозуміло, а от про що не запитували. Наскільки я зрозумів, жодного питання не було про уряд і про звіт уряду, я вже не кажу про відставку уряду. Тема не актуальна стала. Тобто ми перейшли той етап? Ну, мені здається, що так. Да. Ну, у опозиції, яка хоче відставки уряду, точніше, дочасних парламентських виборів, немає зараз сил, немає голосів на це. Проте, звіт уряду, мені здається, треба довести до кінця. Просто суто, скажімо так, процедурна, сьогодні-завтра прем'єр Гройсман в Ізраїлі з офіційним візитом. Да. Повертається, я так розумію, на раніше середи. Да. Тоді, коли звіт уряду, потім ще, я не знаю, пройшли по всіх парламентських комітетах чи ні, і чи треба по всіх. По деяких вже пройшли. Але все рівно, хоча б формально, в залі пленарних засідань уряд має звітувати. Проте може так статися, що звіт можуть перенести на наступний тиждень. Можливо, буде звітувати генпрокурор Луценка. Чутки про це ходять, і навіть є такі натяки на подібну процедуру. Так що будуть питання, які будуть викликати великий політичний інтерес до цієї процедури. Плюс з політичних питань є ще питання про позбавлення депутатського мандату пана Артеменка. Да, це теж обговорювалося і сьогодні на Погоджувальній раді. Так що да, є ще кадрові питання, от крім звіту уряду. Які саме? Ми не знаємо ще теж, коли вони будуть розглядатися, тому що треба затвердити голову Фонду держмайна, відставка відбулася, а уряд має подати кандидатуру. Поки що невідомо. З Рахунковою палатою, пам'ятаємо. Да, по омбудсману теж треба. От сьогодні нібито теж там з'явилася інформація про те, що Денісову хочуть висунути на цю посаду. Тому, скажімо так, боргів по кадрових питаннях у парламенту багато. Ми ще не згадали про Центрвиборчком.
поки там ще нема компромісу, але це теж питання, які треба як мінімум вирішити хоча б протягом цієї сесії. Пане Володимире, а з головою Національного банку, яка де-факто не є звільненою, тобто теж відкладається питання? Ну, я посилаюсь на головне авторитетне джерело. Вчора президент сказав, що треба вирішити питання до парламентських літніх канікул. І це, на мій погляд, теж правильно. Я так розумію, що, ну, судячи знов-таки по словах президента, він хоче, у нього є декілька кандидатур потенційних, і він хоче їх узгодити з парламентськими лідерами, я так розумію, з керівниками фракцій, депутатських груп. Якщо буде розуміння, що от за конкретну кандидатуру, яку підтримує президент, її можуть підтримати і в парламенті, тоді вона буде розглянута. От в цілому окреслені вами завдання для парламенту, вони є такою ознакою нового політичного сезону? Чи все ж таки це продовження того, що... Ми пройшли екватор. Оці неформальні, скажімо, не канікула, а пауза. От травнева пауза, яка була занадто великою, можливо, але все рівно вона не була пустою. І в ПАРЄ дуже добре попрацювали, і є там інше напрацювання, так думаю, законодавчі. От я ще тут згадаю законопроекти по судовій реформі. Це теж треба от найближчим часом робити. Тому зараз друга половина парламентського сезону, весна-літо, якщо футбольною мовою. Так от, я думаю, вона буде більш змістовною. Можливо, більш конфліктною, але з точки зору і кількості, і важливості законопроєктів, плюс кадрові рішення, друга половина цього парламентського сезону буде більш змістовною. Що буде з коаліцією? Вона так і залишатиметься ситуативною? Я думаю, що так. Формально дві фракції в коаліції це так і залишиться, але поруч з формальною коаліцією є неофіційна. Я так жартово кажу, 2 плюс 2, плюс ще позафракційні депутати. І це дає можливість ухвалювати більшість рішень. Не всі, але з більшості ключових питань, як правило, голоси є. Тому ситуативна більшість, як і раніше, і в минулих складах парламенту, вона працює достатньо ефективно. Це можлива особливість нашої парламентської політичної культури. От цікаво, що у п'ятницю за повідомленням спікера має відбутися чергова зустріч із паном Коксом, і от будуть знову говорити про реформу українського парламенту. От знаючи настрої, непросту ситуацію, чи можна говорити, що це питання зрушить з мертвої точки? Ну треба. Ну воно потрохи рухається вперед, але тут знаєте, в чому проблема, на мій погляд, і от на це треба звернути увагу скоріше пану Парубію і керівникам всіх фракцій депутатських груп парламенту. Розумієте, є європейські стандарти, європейські особливості там роботи Європейського парламенту, не все у нас буде працювати. От здвоєні пленарні тижні. Ми бачимо неоднозначний ефект. Далі, треба виходити з реальних проблем, які існують зараз в Верховній Раді. Низька дисципліна депутатів, низький рівень політичної культури, залишається проблема кнопкодавства і так далі. Санкції, на це і робити акцент. Дієві санкції. Да, я думаю, що треба зараз більше уваги звернути саме на реальні проблеми нинішнього парламенту і шукати такі стимули і санкції, які б, скажімо так, призвели до розв'язання цих проблем і стимулювали ефективну роботу депутатів. Ви назвали сьогоднішній період якраз екватором, тобто ми до другої частини перейшли. Вже перевалили екватор. Насправді. Перейшли у другу частину. Що з достроковими парламентськими виборами? Ну, думаю, що от якщо зараз не говорять про відставку уряду, тема взагалі дочасних парламентських виборів, вона, ну, як мінімум до осені. Я так думаю, як мінімум до осені вона буде неактуальною. Тому що інша річ, безумовно, можуть з'явитися якісь конфліктні приводи, якісь складні ситуації в Верховній Раді. Але зазвичай от у нас осінь дуже гарячий політичний сезон, хоча відставка уряду от минулого року навесні відбулася, але ця весна пройшла більш так спокійно. Тому я думаю, що до осені все ж таки тема перспективи уряду і дочасних парламентських виборів закрита. Ну, будемо сподіватися, що така пауза у таких жвавих дискусіях, вона не позначиться на ефективності. І навпаки, можливо, зараз з новими силами парламентарі візьмуться за роботу. Я вам дякую за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.